джазі не тільки дівчата, а й дітвора. Вже вдруге в рамках Вінницьких днів джазової музики себе показує талановита малеча з усієї України. Цьогоріч 10 кращих юних виконавців віком до 18 років виступали в двох номінаціях – вокал та інструментальна музика. Оцінювали здібності джаз-кідів, професійні співаки та композитори. Серед них – Оксана Славна, солістка оркестру Міністерства внутрішніх справ України, учасниця колективу «Вінбенд». Вінниці мені б хотілося більше джазу, особливо в дитячому виконанні. Це дуже цікаво, досить складно і взагалі хочеться, щоб більше діти розвивалися. Дівчата з ансамблю «United People» афроамериканськими ритмами захопились 4 роки тому. До Вінниці на дитячий джазовий фест київський секстет приїздить вже вдруге. Юні співачки виконують класику жанру в обробці та авторський джаз, і що особливо – акапелла. Конечно же, для нас стиль жизни – это состояние души, это состояние в общем, какого-то в целом состояния. Это гармония, ну то есть это радость, это какие-то эмоции, которые нас наполняют, и мы находим, просто нашли вот это все в джазе. Это больше внутренний стан такой вот. Мы его передаем музыкой глядачам нашим. Що мені особисто подобається в джазі, то там є відсутність цих рамок. От, і можна творити безмежно і не переключатися на всякі стоп, досить і так далі. Ну, можна творити безмежно. Саме це подобається і Олені Огородник. Дівчинці всього 10, але вона сміливо опановує найтонші вібрації виконання інтелектуальної музики. Вже встигла отримати гран-прі міжнародного конкурсу «Юність» в Алушті. Найбільша маленька співачка любить імпровізацію. Такі голосові ігри вдаються далеко не всім виконавцям зі стажем. Хорошо дається. От я як сідаю вчити пісні, які мені задали, я їх можу вивчити за час, два-три, десь так. Мені дуже подобається, я навіть не можу пояснити, як дуже подобається. Ці всякі не попадати в ноти. За таку професійну сміливість журі присудило юній виконавиці перше місце в номінації «Вокал». А от серед інструментальників на п'єдестал цьогоріч піднялись троє музикантів. Всі отримали нагороду в 5 000 гривень. І дівчата з «United People».